ніколи не чув вислів «не грабуй банків навпроти кафешки з найкращими пончиками»? Це не вислів. Це вислів. Ні, я тебе зрозумів. Ніколи не чув? Може, але ти не чув, не але це вислів. Окей. Тепер точно вислів. Вперед! Увага! Зараз буде салют! Сідай. Цікаво, скільки тут? 40 мільйонів. Нефігові 3 мільйони. Але є погані новини. Що це таке? Це в тебе жетон? Наркоконтроль. Офіцер Майкл Стігман. Ви знали, що Бобі з наркоконтролю? А твій Стіг ще той гівнюшник. Ви знали, що він з особливого відділу? Я вже й не знаю, хто ти. Зупиняй! Скучив за мною! Давай на 3. Добре, на рахунок 3 відпускаємо. На 3. 1. Так. 2. 3. Ну от як тобі тепер довіряти? Пограбування та підстава. Цікаво, чиї це були гроші? Ми типу разом працюємо? Ні, ми не працюємо разом. Не разом, але на одній території. Разом. У межах одного району. Разом. Ви пограбували ЦРУ. Іде бабло. То точно немає, це я гарантую. Цього року. Принесете мені гроші протягом доби. Тільки як ми потрапимо на територію? У мене є план. Ну я можу придумати план? Ясно, що можеш, але ти мені ще нічого не сказав. Бо я ще не придумав. Придумай швидше. Це твій план. Зате несподівано бачив би ти себе. Певен, що йому можна довіряти. Дензел Вашингтон. Хто такі? Вчора ще були як рідні, а сьогодні хочуть мене вбити. Як я їх розумію? Марк Волберг. Що я тобі такого зробив? Крім того, що підстрелив? Ну все, догралися. Сподіваюсь, я вас достатньо мотивував. Більше, ніж ти думаєш. Ось ваші гроші. А у нас такий вислів. Сам помирай, а напарника виручай. Два стволи. Віддай ключі. Хтось із нас мусить підняти ті ключі. О, бляха! Нормально? За що? Віддай ключі. Ти знав, що я так зроблю? 100%. Давай ключі. У кіно з 5 вересня.